Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо! Розпочинаємо з монети, котрій приблизно 2500 років. Це Ольвійський обол, викарбуваний у 5 столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицевій стороні тут зображена голова Афіни та дельфін, на зворотній колесо. Монета виготовлена з бронзи, вага її біля 75 грамів. Ольвійський обол придбали за 34 тисячі гривень або ж 750 доларів. Далі робота відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Продавці абсенту написана у 1896 році. У тому ж році вона була опублікована в журналі Le Figaro. У 1898 та 1901 роках робота експонувалась на виставці в Парижі. Вона виконана за допомогою туші, розмір 25 на 40 сантиметрів. Продавці абсенту придбали за 51 тисячу гривень або ж 1275 доларів. Далі 40 лір 1825 року. Монета викарбувана в часи правління короля Сардинії Карла Фелікса. Вона досить рідкісна. Виготовлена із золота 900-ї проби монетним двором Турина. Вага біля 13 грамів, тираж майже 39 тисяч штук. 40 лір придбали за 53 тисячі 200 гривень або ж 1330 доларів. Далі трояк 1588 року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя литовського та руського Сигізмунда III Вази. Це надзвичайно рідкісні три гроша, викарбувані монетним двором міста Олькуш. В каталозі монет Речі Посполитої трояк має примітку R8, тобто в світі відомо лише декілька подібних монет. Три гроша були придбані за 60 тисяч гривень або ж 1500 доларів. Далі намисто виготовлене з бурштину, затверділої живиці прадавніх хвойних дерев. Існує безліч видів бурштину, які відрізняються за кольором і фактурою, але найдорожчим є так званий королівський. Він складає лише декілька відсотків від усього існуючого бурштину та завжди цінується колекціонерами. Бурштинове намисто, придбане в часи СРСР за 300 карбованців, продали за 75 тисяч гривень або ж 1875 доларів. Далі Єфімок – монета, що спочатку була талером, викарбуваним в німецькому Фрайбурзі у 1554 році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована на Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував в обігу лише декілька років. Придбали цю монету за 77 тисяч 790 гривень або ж 1940 доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж 100 років. Це так звана Ченстоховська Богородиця. Перша подібна ікона, за переказами, була написана євангелістом Лукою в Єрусалимі. Одна з найвідоміших і найшанованіших святинь Польщі і Центральної Європи. Через темний відтінок обличчя також відома як Чорна Мадонна. Придбали старовинну ікону за 80 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі так званий філармонікер – австрійська золота інвестиційна монета, яка випускається з 1989 року. Зараз офіційний номінал монети вагою в одну тройську унцію – 100 євро. На аверсі монети зображено великий орган концертного залу Товариства любителів музики, вказано номінал, вагу та рік випуску монети. На реверсі зображені музичні інструменти, які використовує Віденський філармонічний оркестр, та напис «Віденська філармонія». 100 євро придбали за 96 тисяч 700 гривень або ж 2420 доларів.
Далі орден трудового червоного прапора. Нагорода СРСР, яка вручалася за трудові заслуги. Він був започаткований 7 вересня 1928 року. Першими нагородженими орденом стали механіки військово-повітряних сил за участь у рятувальній експедиції з розшуку дирижабля Італія, який зазнав аварії в районі Північного полюса. Всього за 63 роки було вручено понад 1 мільйон таких нагород. Ця досить рання. Номер її 5887. Орден трудового червоного прапора придбали за 100 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився стародрук, котрому майже 400 років. Євангеліє Учительне, пам'ятка, видана в друкарні Києво-Печерської лаври за повелінням і благословінням митрополита Петра Могили 25 серпня 1637 року. Це перше київське видання книги, яка занесена до вітчизняних та зарубіжних каталогів особливо цінних та рідкісних стародруків. Учительне Євангеліє – це збірник повчань на недільні дні протягом усього року на теми євангельських притч. Автор переважної частини казань – Іоанн Златоуст. Отже, стародрук був придбаний за 125 тисяч гривень або ж 3 тисячі 125 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!